у школі-колегіумі навчається 470 учнів, працює близько півсотні педагогів. Тут вихованці отримують не тільки основну базову шкільну освіту, а й одночасно пізнають основи християнської етики. З 1 по 10 – це вивченням християнської етики, в старших класах – це вивчення етики подружнього життя, в 11 і в 10 класах – основи християнського вчення. І поряд з цим дитина має можливість розвиватися в другу половину дня. Це багато, я вважаю, біля 20 гуртків працює різноманітного спрямування. Це і вивчення іноземних мов, в тому числі польської, німецької, англійської, за бажанням дитини. Школярі розповідають, їх заклад особливий. Тут навчають любити, поважати та цінувати один одного. Нас навчають в школі про добро, нам розказують на християнській етиці різні історії, і це настільки навчає бути добрим і вічним. Подобається мені те, що нас тут навчають багато духовного. У нас проводяться багато різних уроків на таку тематику. Це дуже цікаво, адже пізнаємо для себе багато нового. Я думаю, що це дуже добре, що саме в нас відкрили такий навчальний заклад, який допомагає виростити з дітей справжніх християн. Духовенство тісно співпрацює з педагогічним колективом закладу та учнями. Є спроби навчити школярів дотримуватись посту, спільно відзначати християнські свята. Вчителями ми маємо один раз на місяць тут духовну зустріч, в цій світлиці. Тут або я щось їм розповідаю, або кличу своїх якихось знайомих, чи священиків, чи навіть і світських доповідачів на якісь духовні теми. Бачу, як вони це потребують, як вони цього чекають. З учнями ми маємо молитву на вервиці тут кілька разів на тиждень. Згідно графіку, скажімо, кожний клас сюди приходить до мене на духовну зустріч, молитву вервиці чи акафіст, два рази в семестр. Один раз на місяць ми маємо святу літургію для всіх. За рік, що минув, завдяки впровадженню християнських наук, діти стали більш відкритими та щирими, відзначають педагоги. Крім цього, учні демонструють непогані показники з інших навчальних предметів. Я дивлюся, спостерігаю за учнями, за результатами їхньої праці. І хочу наголосити, що останній рік взагалі-то і на різних конкурсах, різних змаганнях, на олімпіадах, ті, які ми запроваджуємо, гуманітарна олімпіада, не тільки беруть участь учні цього закладу, а й перемагають. З нагоди Дня закладу у Тернопільській школі-колегіумі імені Йосифа Сліпого організували свято за участі батьків, школярів та гостей.